Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 11 серпня, ми з вами читатимемо Євангелію від Матфея та перше послання святого апостола Павла до Коринфян. Традиційно починаємо з Євангелія. Одного разу підійшли до Ісуса Христа фарисеї та садукеї і, спокушаючи, попросили Його показати їм знамення з неба. Він же сказав йому у відповідь: «Коли настає вечір, ви говорите, буде погода, бо небо червоне, і вранці сьогодні негода, бо небо червоне і похмуре». Лицеміри! Розпізнавати лице неба ви вмієте, а знамення часу не можете. Покоління лукаве і перелюбне знамення шукає, та знамення не дасться йому, крім знамення Іони пророка. І залишивши їх, відійшов і переправився на той бік, учні його побачили, що забули взяти хліби. Ісус же сказав їм: «Пильнуйте і бережіться закваски фарисеїв і садукеїв». І переходимо до послання апостола Павла. «Браття, хіба не знаєте, що священнослужителі годуються від святилища? І що ті, хто служить при жертовнику, мають частку від жертовника? Так і Господь звелів тим, хто проповідує Євангеліє, жити від благовістя. Але я не користувався нічим таким і написав це не для того, щоб так було для мене. Бо для мене краще вмерти, аніж якби хтось позбавив мене того, чим я міг би хвалитися. Бо якщо благовістую, то не маю чим хвалитися, бо це мій неодмінний обов'язок. І горе мені, якщо не благовістую, бо якщо роблю це добровільно, то маю нагороду, а якщо не добровільно, то лише виконую служіння мені доручене. За що ж мені нагорода? За те, що, проповідуючи Євангеліє, благовістую про Христа безвідплатно, не користуючись моєю владою у благовість». На чому це все? Божого благословіння! І до зустрічі вечором!